бійцям, що країну та нас захищають. Від чистого серця подяку пишу за те, що чужинців до нас не пускають. Тож повертайте живими, прошу. Я дякую тобі, солдати, за тихий сон у мирному буті. Він є такий. І поруч мама і тата. За це я щиро дякую. Тримайтесь, воїни, ми з вами. Цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас. Лишайтеся, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають своїми крилами святими, від куль ворожих закривають. Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясно, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні. Дякую, ВСУ! Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищити ви у двобої! Вам кушаємо всі, вигемо безсмешно! Буде вам війна, ми не залазь. Солдати, воїн, захисник, пишайся тобою. За те, що мир мені зберіг, і відважно йдеш до бою. За те, що в мене мирний день живу, навчаюсь, граю. Ще мирне небо наді мною. А я війни не знаю. За те, що ні-ні, кожен день і кожної хвилини. Ти, ризикуючи життям, боронеш батьківщини. Що де до молитви кожній, благаю Отця. Щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Я люблю тебе дуже-дуже, мій герой, не з книги, а з дня. Знов сирена і спокійніше, та тривога за тебе бійця. Я люблю тебе непереможний, уцілій лиш, у битві закрой. Хай минає куля ворожа. Я чекаю, люблю, пам'ятай. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного. Щоб кожен з вас додому повернувся. Живий, здоровий, я молю його. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант. Дякуємо тобі, український син. Незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Люблячі, милі, ніжні, кохані, мілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні. Ви захищаєте наше небо, даруйте людям мир та спокій. Глибоку шану України пласкаєте ви в душі широко. Нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків. Штурмують хлопці всі завзято, рашистів виродків проклятих. І прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Дякуємо вам, дорогі захисники та захисниці, що можемо спокійно навчатися у рідній школі. Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання. Адже знання – це наша зброя, якої так боїться ворог. Ми мріємо будувати наше майбутнє. Мужні, сміливі, відважні. Дякуємо вам, що захищаєте нас, нашу рідну Україну. Незвана наволоч, все згине, кінець прийде страшній війні. Розквітнуть парки, сквери, про перемогу заспіваємо. Відкриємо миру щастя двері, захисників всіх привітаємо. А зараз, хлопці, дівчата, від цього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя, хай Бог, дарує всім. Мир!